В цьому відео я хочу показати, як можна отримати аналоговий сигнал на цифрових FPV-окулярах DJI Integra і DJI Google S2. На даний момент, я думаю, це перший унікальний варіант на просторах YouTube. Ну що ж, поїхали! Це не є якоюсь секретною технологією і все дуже просто. Що для цього потрібно? Цифрові окуляри DJI, дрон зі звичайним аналоговим VTX, ось, наприклад, який я використовував. Причому спеціально один із самих простіших. Наш основний піддослідний – це аналоговий приймач із HDMI-виходом, який приймає аналоговий сигнал із нашого дрону і виводить його на HDMI-вихід. Але на наших окулярах HDMI-входу немає. Тому для цього нам потрібний HDMI-конвертор для DJI-відеопередувача. До речі, в минулому відео я показував, як його підключити. Можете подивитися. А маленький дрон нам потрібний тільки для живлення цифри DJI. В ідеалі потрібний ще кулер для охолодження. Звісно, що нам потрібний HDMI кабель для з'єднання компонентів між собою. Далі нам необхідно подати живлення для аналогового приймача. Для цього я використовую ось такий простий блок живлення. До речі, дуже зручний і мобільний. І приєднуємо все. Так, все приєднали. Я попередньо виставив, на якому каналі йде відеопотік з дрона. І дивимося, що у нас вийшло. Але тут я забув подати живлення на аналоговий дрон. Виправляємо. І бачимо, що наша картинка з аналогового дрону появилась в цифрових окулярах DJI. Це круто. Переходимо до того, що бачать окуляри. Враховуючи, що аналоговий VTX один із самих простих, то звісно, що про якість картинки говорити немає сенсу. Щодо желе, тобто затримки відео, я не бачив чогось критичного, але звісно, що це не є показником. Очевидно, що це все потрібно тестувати в реальних умовах. Тобто тести на дальність, на затримки, на перешкоди, ну і тому подібне. Щодо висновків і що з цим робити взагалі. Я рахую, що спочатку все ж таки потрібно провести тести в реальних умовах. І якщо все ок, то не важко розробити коробочне рішення на 3D принтері. Добавити кулер, мобільне живлення і використовувати це. А чому ні? Всім дякую за перегляд. Підписуємось, ставимо лайки, коментарі і чекаємо нових відео.